Булінг, або іншими словами, систематичні цькування – все більше поширене явище серед підлітків. Аби протидіяти, а головне – запобігти його поширенню, у закладах освіти у рамках тренінгу «Булінг. Причини та наслідки» зібралися психологи з усього Мукачівського району. Сьогодні ми стартуємо програму «Булінг. І причини, і профілактика». Чому саме департамент це питання взяв на себе? Тому що це є ініціація нашого голови обласної військової адміністрації, пана Микити, програма «Освіта Закарпаття», і ми не можемо не відрефлексувати на ті події, які зараз відбуваються, воєнний стан. Дуже багато переміщених осіб. Тому молодь дуже вразлива, і вона не може так відрефлексувати, як ми можемо це відрефлексувати дорослі. Насильницькі дії шкодять фізичному та психологічному здоров'ю трьох сторін процесу – жертв, нападників і свідків. Метою булінгу є не лише вплив на жертву, а й формування відповідної моделі поведінки. Тому головною метою сьогоднішнього заходу є попередити насильницькі дії та вміти з ними боротися. Це підступний інколи маніпулятивний стан особистості, це агресивний стан, який, потребує якоїсь розрядки. А справа в тому, що з самого раннього віку оці заборони, чи там такі, знаєте, до 2 років там вже тільки завдяки мамі розвивається дитина. Вирішальна роль у боротьбі з булінгом у закладах освіти належить учителям та психологам, яких мають підтримувати керівництво закладу та батьки. Протидії цькуванню, розуміння усією шкільною спільнотою того, що насильство, дискримінація та нетерпимість є неприйнятними. Саме важливе зробити так, щоб дійсно це було середовище, в якому дитина має навчатися, має виховувати, має мати певні ідеали, які їй допоможуть в наступному бути громадянином України. З психологами спілкувалися доктор наук та інші спікери, що спеціалізуються у темах протидії насильству у всіх його проявах. Психологи – це ті така горта фахівців, яка може відкрити душу дитині, так, може відкрити їй і допомогти їй утверджуватися, може допомогти їй зробити такий правильний вчинок, якщо вона десь якусь дію вчинила неправильно. Тобто людина, яка може допомагати в будь-якій ситуації. Психологи систематично проводять роботу з учнями та пояснюють, що насиллю не місце у сучасному суспільстві. Кожен навчальний заклад масу зусиль докладає для того, щоб десь превентивними методами, засобами убезпечити своїх дітей, своїх учнів від цих негативних впливів. Дуже багато проводиться роботи, і лекції, і семінари, і превентивні методи, які можуть убезпечити і десь навчити дітей, як себе вести. Зараз ця проблема є, на жаль, актуальною, і тому кожна школа використовує максимум ресурсу, задіює всіх педагогічних працівників, тобто класні керівники на своєму місці, адміністрація навчального закладу, завуч з виховної роботи, вони всі працюють за даною тематикою. Подібні зустрічі планують провести у всіх районах Закарпаття. Наступний тренінг відбудеться вже завтра в Ужгороді.